Ольга Ярва робить свої картини з уривків журналів, старих книг і етикеток. Це переважно коти, хоча люди їй теж подобаються. І зустрічайте художницю у нас у студії. Ольга Яровая – художниця, що створює картини за допомогою клею і сторінок з глянцевих журналів. Ольга вчилася на художника і скульптора-реставратора в Одесі і Києві. Сама я з Кіровограда. Деякий час жила в Києві і Криму, але в підсумку переїхала до Одеси, розповідає вона. Проживаючи на півострові, якийсь час дівчина навіть створювала ікони в техніці мозаїки в одному з кримських монастирів. Згодом художниця захопилася незвичайним видом картин-мозаїк, основним матеріалом для створення яких стали сторінки глянцевих журналів. Тепер шматочками різнобарвної преси вона викладає полотна із зображеннями тварин, людей і, головне, котів. Ольга, вітаю вас в нашій студії. Я зробила тему сьогоднішнього ефіру такою. Її назва «Як зробити колаж витвором мистецтва». І буде дуже вас благати, щоб ви поділилися своїм досвідом, тому що саме це ви вмієте. Створювати з якогось навіть сміття дійсно талановиті роботи. Переважно котів. Повторюся, як все це почалося? Ну, это все началось в Одессе. Ой, нет, сначала в Киеве, когда училась в академии, у меня порвался академический рисунок. Я стала экспериментировать. Я фон в рваную часть вклеила часть газеты, потом мне это все понравилось, и я стала экспериментировать, и очень смотрела стильно. Потом это все продолжило в Одессе, вернувшись в Одессу. Вот, и с тех пор... Скільки вже є ваших робіт? Яка їх кількість? Я читала про те, що майже 400. А да, зараз? Так, це було 2 роки назад. Ну, зараз я вже з тих пор не вважала. Ну, думаю, 700 штук або 800. Я точно вже не знаю. Даже. Це багато. І, до речі, як змінюється ваша техніка чи стиль? Тому що ми всі еволюціонуємо, так, професійно змінюємося. Коли я дивлюся на себе рік тому, якою я була, то мені здається, що я трохи підрісла. Як ваша манера змінюється? Тобто ж, ви бачите ці зміни? Ну да, оно все происходит на интуитивном уровне, но вообще есть такая, это все зависит от материала, который попадается, от ситуации, которые с людьми, от людей, с которыми приходится сталкиваться. Угу. Ну и щоб, до речі, коти були більш одеськими, ви використовували книгу з папером, на якому івритом було щось написано. Да. Ще які матеріали використовуєте для колажу? Талончики, есть советские талончики, есть современные талончики на 3 гривны, на 5 гривен. Также географические карты, ноты и даже деньги. Угу. До речі, і у нас у поліокні ми можемо побачити, як ви все це створюєте. Я використала ваш ролик з Ютубу. І там є ласочка, тобто кошечка. Жива, вона позує. Як її звуть? Я знайшла в інтерв'ю, що ви колись оповідали про це. Я дуже люблю котів. Я справжня кошатниця. У моєму дворі близько 15 котів. Це колись так було. А позивала часто мамина улюбленця кішка Чебурашка. Але частіше я фотографую кішок незнайомок, а потім вже малюю їх і створюю колаж. То скільки у вас зараз котів? Розкажіть про модель. В нашому дворі дуже багато котів, я навіть счет потеряла. Але вони всі чомусь рожевого цвіту. Угу. Як їх звуть? А, є Ніколя, є Юля, Оля навіть є моя. Ну, багато котів. Там чомусь більше дівчинок. Вот, кот Тимофей, еще кот Набикрень, очень много котов. То какая их кількість? Ну, там счет потерян. Я как-то даже, ну, точно не знаю. Потому что я часть из них путаю пока что. Зрозуміло. І всі вони стають моделями для полотен, картин, робіт? Ну, вони посилають некоторые імпульси. Из которых я потом клею. Это собирательный образ всех котов. То есть нет такого, что какой-то конкретный кот вдохновил.
каждый из котов посылает импульсы. Ну, а чому саме коти стали такою музою, натхненням найбільшим? Ну, а почему бы и нет? Ну, вообще коты, они как-то располагают, чтобы их рисовали. Они настолько, настолько прекрасные, их просто хочется нарисовать. Угу. Ну, они трогательные, их хочется потрогать. Ну, вообще, все идет к тому, чтобы их рисовать. До речі, я спостерігала і спостерігаю, що у кішок дуже виразна мордочка, якщо російською. Тобто завжди можна визначити дуже легко, який настрій у тварини. В них більш ніж у собаки є таке, ну, характер відображається, настрій, емоції кішки. Мені здається, що тим вони унікальні. Є таке, да. Так, ну що ж, ви не відмовчуєтесь. Розкажіть про техніку створення колажа. Я знайшла цитату, і, але ж мені хочеться, щоб ви більш докладно розповіли. Спочатку я наношу силует на папір, потім підбираю потрібний відтінок з глянцевого журналу. Тут головне – сміливість і не боятися зіпсувати. Ніколи не дофарбовую. Як ви це все робите? Розкажіть ще технологію. Це все інтуїтивно. Я полагаюсь на случай, і який цвіт мені попаде в перший, тот і я ще й клею. То есть это всегда настолько непредсказуемо, мне нравится в этом участвовать, в этой непредсказуемости. И фразы не настолько бывают в тему, пытаются. Ну и потом это очень судьбоносные фразы. Ну очень положительные, позитивные. Ну, не тільки коти надихаються, бачила ще і індіанця, і папугу, і інших тварин. До речі, яку готуєте серію прямо зараз? Ну, от індійська тема, це дуже близько, ну, дуже така духовна. Мені вона дуже подобається. Індійські вожді, індійці, це вторая тема після котів. Угу. І, до речі, моя команда, чи могли би ми транслювати фотографії, бо в нас їх багато на нашому заднику. Так, і скільки часу йде на створення одного кота-колажу? Ой, все залежить від імпульсу того ж. Рекорд 2 часа код створення кота. Тобто це найшвидше? Да. Ну, буває, було таке, що і місяць зробила одного кота. Ну, в середньому 1-2 дня. Було таке, що і місяць, неділя. Ну, настільки все індивідуально. Все зависит от кота, мені кажется. А, до речі, які найсприятливіші умови для роботи, такі найкомфортніші? Це вдома, чи це в дорозі, чи біля моря? Ну, зараз у мене мастерська, да, возле моря, но, ну, було таке, що, да, в дорозі, в електричці було взагалі три кота одразу наклеєно, це просто... Одновременно какое-то ожидание, куда ты приедешь, ну, вот эти вот такие светлые чувства, ну, и сопровождались, и как бы, чтобы скоротать время, были наклеены коты по дороге. Ну, да, нужно такие условия, чтобы ничто не отвлекало, не было никаких таких тревог, никаких там бытовых. Як навчитися теж створювати такі колажі? Ви вчите на своїх майстер-класах і днями у вас був, це був дитячий чи для дорослих майстер-клас? А, этот, который був вчора, він був для дорослих, а от 28 числа буде для дітей. Угу, для дітей. І що ви вчора створювали? Як ви передавали свої знання? Ну, це все була тільки практика чи теорії теж трохи було? Теорії і плюс практика. А докладніше? Ну, кожного був підхід індивідуальний. Кожен вибрав свою сім'ю, яку він вклеїв. Це був символ наступного року, порося. Да, прийшли люди, які там родились год свині, і ми дуже було це, ну, як близько, і вони от зображали, і помимо всього зображення ще вклеювали позитивні фрази. Ну,
те мечты, которые они... Как, это как таблица желаний, аффирмаций была. Для того, чтобы... Ну, чтобы легче було, да, вірити в свої желання. Так, так, так. Це, до речі, дуже дієва така техніка. Я теж колись створювала напередодні Нового року такий колаж з бажаннями і зі своїми мріями. І, до речі, дуже незабаром все здійснилося. Тобто воно працює. І де можна подивитися вашу постійну експозицію в Одесі? Тому що у вас, до речі, перший раз я побачила ваші роботи в кафе «Бунін». Я пам'ятаю цей момент, мені дуже сподобалось. Ну, а потім вже ми познайомилися наживо. І потім у Дому клоунів я знов-таки побачила ваші картини. І коли буде нова експозиція, і, ну, я вже назвала, де? Да. В Домі клоунів. В Домі клоунів він до сих пор висить, і вона обновляється. Це як виставка, як ікона, яка постійно обновляється. От роботи, які покупають, це місце не пустує, там з'являється нове. Ну, пока что я еще не знаю. Ну, я понемножку, конечно, готовлю картины на случай, если вдруг выставка. Пока что я еще не знаю, но я готовлюсь. А, до речи, чи не складно віддавати свои работы? Нет, если, ну, картины – это как дети. С одной стороны, ты их отпускаешь, с другой стороны, ты все-таки переживаешь, как они там поживают. И бывает, когда люди, ну, приобрели картину, а потом присылают, как она в рамке смотрится, в каком интерьере она висит, то очень, ну, это очень приятно, но все-таки человек приобретает, и ты доверяешь, что эта картина там не уничтожена, что она, ну, висит и радует людей, которые ее приобрели. Все-таки, ну, мне не жалко их отпускать. Зрозуміла. Дуже класні роботи і ці коти з символом Дому клоунів. Дійсно кльові такі роботи. І я впевнена, що не тільки я в захваті. Більшість людей, які дивляться. До речі, які такі найприємніші відгуки ви чули на свою адресу, на адресу цих котів і не тільки? Ну, в основному це взагалі дітські відгуки. Ну, дітям дуже подобається. А дорослим? Що дорослі кажуть? Тоже, да. Ну. А що кажуть критики такі? Ну, говорять, почему коти? Ну, у мене багато картин не котів, але я поки їх не можу виставити в інтернет, тому що там є дуже багато природи, але це для фільму, який ще не вийшов. І поки що цей фільм не вийшов, я не, мог, ну, не маю права в інтернет їх виставляти. А що за фільм? А це фільм «Лерта». Владимира Лерта с биткоинами связан. Биткоин. С биткоинами. А у вас, до речі, персональна виставка. Да, биткоини, поэтому я перепутала это слово. Була названа як? Биткоини. Биткоини. Одесские. Так. Що ж ще мені запитати у вас? Ви, до речі, вчилися на художника і скульптора, реставратора. І в Одесі, і у Києві. А де саме? А в Одессе сначала училась на бутафора, потом перевелась на скульптора. И уже почти, ну, там, проучившись 2 года, поехала в Киев просто попробовать поступить. В итоге я поступила в Киев. И, ну, и в Киеве училась на художника-реставратора. Скульптора. Реставратор скульптуры. Ну, а якщо говорити про тих, хто зробив на вас найбільший вплив, то хто це? Ой, столько много именно художников, но... Ну, можливо. Тобто, ви така, яка ви є, а завдяки кому? Ну, вообще, благодаря каждому человеку, которому на пути встретился. Во-первых, это родители, бабушка, потом преподаватели в художественном училище Георгий Барков, Юрий Давыдович Зильберберг, потом в Киевской академии, потом батюшка, отец Андрей Прудников, Ранник Даниил, ну, в общем, очень много людей. Также мои друзья художники. Да, знаю, що у вас там ціла тусовка така, яка у всіх майстерні біля моря, біля заводу СРЗ, так?
Так, да, це місто да, має назву. І ще була така новина, в Одесі талановитий художник живе на вулиці. І саме з вашої легкої руки вона облетіла весь інтернет, Фейсбук. Як справи зараз у Федора Георгійовича? Як він опинився на вулиці? Ну, він говорив, що да, на вулиці він оказався путем обману. Ну, так вийшло, що коли він покупав квартиру чи дом, я не пам'ятаю точно, то человек, который помогал ему это все сделать, записал на себя. А он это не заметил по наивности. Ну и так он оказался на улице. Но он продолжает рисовать. Сейчас он находится в центре реинтеграции. Но он сейчас, да, нуждается в заказах, нуждается все-таки в жилье. Ну пока он временно там живет до весны, ну а потом ему все-таки нужно будет найти какое-то жилье. Зрозуміла. Ну, дякую вам за те, що ви висвітлили цю проблему і приділили цьому увагу, і наше суспільство, принаймні Одеса, знає зараз про цю людину. І ми слідкуємо за ним, можливо, навіть запрошу його гостя до нас у студію. Так, ну і який це був для вас рік, що минає? 2018. Взагалі, положительний дуже. Ну, конечно, иногда остается желать лучшего, но все-таки мне нравится очень много чего. Я так в целом не могу вспомнить. Ну, ощущения приятные. Ну, а если описать его тремя словами, то какие они будут? Творческие. Выставка в Доме клоунов. Ну, очень много судьбоносных встреч. Также море. Ну, и коты. Не сомневалась, еще будет море. Саме це чайки, слово. Коты. Так, так. Ваші професійні мрії, якщо говорити про це? Це моє найулюблене, тому що я люблю мріяти і особливо у професійній сфері теж. Ой, у мене дуже багато. Ну, в першу чергу, це, звісно, виставка десь за границею, потім я би не відмовилася від мастерської, власне, і там від галереї теж би не відмовилася. Відкрита галерея? Так. Да. Яку б вона мала назву? Ой, поки ще не придумала. Я спочатку треба її відкрити. Все починається, до речі, з назви. Назви, так. Так, а опишете мені свій ідеальний день? Ой, це, звісно, сонячний день. Ну, з утра, звісно. Повне очікування, ну, якесь таке чувство очікування положительного. Ну, взагалі, це день, який прожит не зря, який ти щось зробив дуже добре. Или создал картину, или вообще прожил не только для себя, и для окружающих. Ну, сегодняшний день тоже очень положительный. А, до речі, як ви вважаєте, який вид мистецтва найбільш виразний? Ну, портрет. Портрет. Ну, живопись тоже. Вообще разные, ну, очень много. Культура. Я не можу точно сказати, який конкретно. Мені всі подобається. Ну, ви вивчалися на скульптора, а чи робите скульптури? От в даний момент я щось, да, перестала. Ну, взагалі, у мене є плани продовжити цей вид. То ладно. Повернемося до мого так званого бліц-опитування, але ви не повинні дуже швидко відповідати мені. Ви можете говорити стільки, скільки заманеться. Про три речі, які ви мрієте зробити в житті. Звучить так трохи пафосно, це важливе питання. Ой, до речі, я не можу прямо три сказати, але одну точно я знаю, я би хотіла дом. Где очень много комнат для художников, у которых нет крова. Ну, вообще для творческих людей, которые вот, они вот, ну, что-то делают, но у них именно вот этот быт, аренда постоянно, ну, отвлекают вот от настоящего ихнего пути. Я бы хотела бы такой дом, где двери были бы открыты для таких людей. Вот. Це одна мрія. Ой, да. Ну, а вторая, я бы хотела успеть, пока родители, пока мама жива, бабушка, что-то для них сделать, успеть, ну, что-то такое. Хорошее. Да. Но я пока еще не знаю, что, ну, что-то хочется для родителей, да, сделать. Третье. Ой, не знаю, все вместе, первое, второе.
Ой, так, ну, сходу не ответить. Тут такое, ну, все-таки требует продумать это все. До речі, а як ви думаєте, чим відрізняється пересічна людина, пересічний такий чоловік від художника? Тобто обиватель від художника? Обиватель просто не знає, що він художник, тому він обиватель. На самом деле, у каждого человека есть талант. Нету людей, у которых нет таланта. Просто одному внушили с детства, что у него нет талантов, и он как начал стал обывателем. Но у каждого человека есть к чему-то талант, то, для чего он родился. Покликання. Да. Ну, а якщо повернутися до майстер-класу, який пройшов у вас вчора, чи були задоволені ви результатами? Очень. Які вони були? Чи це було? Ой, це було, так, да, це три свині, які створили люди. Ну, емоцій дуже багато положительних. Угу. Ну, а чи можна це порівнювати вже з мистецтвом? Це було схоже на справжні, да, роботи митця? Так, да, я вот вдохновилась, я даже очень убеждала, чтобы там больше ничего не заклеивать, потому что настолько эта абстракция сразу перерастала в реализм, картина, ну это надо видеть. Ну, да. Якщо я хочу створювати колаж, то скільки мені потрібно занять, щоб більш-менш, але вже талановито це робити? Ну, хоча б одно надо. Хоча б одно. Ну, це мінімум. А якщо я трохи перфекціоніст? Ну, це індивідуально. Це кожного там індивідуально. Ну, я не можу так сказати, відповідати зразу. Угу. Ну, одно-два заняття точно надо. Угу. Чи можу я взяти участь у дитячому майстер-класі? Тому що мені дуже цікаво. Конечно, але я доросла. Ну, що там, ну, можна. То я буду у вас 28-го? Да. Гаразд. Таке складне питання. Якби ви могли повернутися в минуле, то що б змінили? Ой, ну, не знаю. Ну, це, наверное, самое вообще бесполезное, о чем-то там жалеть. Ну, вообще, может быть, что-то бы изменило, но я не знаю, что. Ну, я б не палила ніколи, до речі. Ну, так, да, звісно, ну, було багато, звісно, ошибок всяких. Ну, смисл об этом жалеть, сейчас жалеть, но... Ну, взагалі є, да, моменти, які хотілося б... Ну, я так не припомню, так сразу. У вас вдома, до речі, багато картин? Чи вони все ж таки уходять від вас? Уходять, швидко так. Я даже не успеваю привыкнуть. Угу. Ну, сейчас где-то 5-6 есть, а все остальные там 700, они где-то. Угу. Так, якби у вас з'явилась можливість запитати, поставити питання своєму найулюбленому художнику, то хто б це був і яке питання це було б? Ой, мої, ну, любимі художники – це мої современники, Тетяна Дердєй, моя подруга. Ну, она просто мастер туманов. А так, ну, я бы, конечно, у Ван Гога спросила, куда он дел ухо, но так я... Тоже надо думать, какие вопросы. Ще одне питання, таке схоже на попереднє. З ким із зірок ви хотіли б випити на брудершафт? І що саме, і не обов'язково живих зірок? Наверное, шампанське, там, не знаю, з Дон Хуаном. Или с каким-то вождем индейским. Дон Хуан, это який у Кастанеды был в Карлосе? Ну, да. Зрозуміло. Гарний вибір. Чи є вже такий передноворічний настрій? Ну, вот сьогодні він появился. Ну, а якби Санта-Клаус чи Дід Мороз таки існував, то що б в нього попросили? Ой, наверное, мені от в детстві... Помню, пришел Дед Мороз, я так обрадовалась, а потом я когда присмотрелась, увидела, что это бабушкина сережка, что это вообще бабушка переодетая. То мне в детстве, ну, был не так важен подарок, как сам Санта-Клаус. Сам Дед Мороз. Да. Так вы же мне не відповіли. Що б попросили? Ну, наверное, вот эти вот мои желания, которые там и мастерская, и все такое.
До речі, моє спостереження, коли знаю, що для мене людина поставила мені питання, що подарувати тобі на Новий рік, відтоді в мене і настрій новорічний з'явився. Да, да. Подарунки – це важливо. Ой, у мене багато желань. Ну, вони як-то так настільки... Настільки абстрактно буває, що... Вроді їх пам'ятаєш, але як-то вони не одразу впливають в пам'яті. Гаразд. Ще до опитування у бліц-форматі. Від чого плакали останній раз? Ну, була від радості, або там проглядував фільм. Правда, я вже не пам'ятаю, який, але... Ну, було таке, як сопереживання. Угу. Вот. Зрозуміло. Ну, і останнє вже питання. Якби ви могли вибрати надздібність, то що б це було? Ой, мабуть, нарисувати портрет на больших скоростях і дуже попасть в характер. Попасть в характер. Але це не надздібність, мені здається. Ну, на больших скоростях, то да. Ну, ладно, рисувати деньги і роздавати їх всім прохожим. Круто. Це як з дитинства щось таке бажання. Мені так теж кортіло щось подібне. Дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю, щоб всі мрії здійснилися і професійні, і особисті у 2019-му. Дякую. Нагадаю, в нас була сьогодні художниця Ольга Ярова, де вас працювала Саша Корінь. І прощаюся до завтра. Вам святкового вечора і... гарних свят. До побачення.